Його маршрут проліг через Непал, Індію, Шрі-Ланку, Камбоджу, В'єтнам, Лаос, Таїланд і все це за 9 місяців. Тернопільський мандрівник Вадим Явич відвідати Азію мріяв вже давно. Пройшов рік чи півтора, я постійно тримав це в голові, в якийсь момент зрозумів, що от зараз треба їхати. І поїхав, а все заради того, аби відшукати себе, розповідає хлопець. У мене на той момент постійно крутилося в голові, чи скажемо, коли пройде 50 років, чи буду я дивитися назад на свою молодість і говорити, що я її провів от так, як треба було провести, чи я отримав від життя все, що можна було, чи там якісь страхи, чи якісь переживання, чи якісь упередження мене утримували від якогось досвіду. Мандруючи країнами 9 місяців, Вадим отримав колосальні враження. Дві найкрасивіші речі, які я бачив, це з рукотворного, це Тадж-Махал, тому що це дійсно. Зазвичай очікуєш від таких речей популярних, що вони будуть... Що це просто, скажімо, вони кажуть американці overrated, тобто вони переоцінені. Але ти дійсно там заходиш через ті величезні ворота, і воно дійсно вражає. Тобто такої краси я ще не бачив. Це з рукотворної, а з нерукотворної, з природньої, це, звичайно ж, Гімалаї. Хлопець розповів, для мешканців Азії духовні цінності набагато важливіші, ніж матеріальний світ. І саме в цьому нам, українцям, треба повчитись у них. То вони до матеріальних речей відносяться легше. Приїхавши додому, Вадим зрозумів, що від подорожі отримав найцінніший урок. Він прийняв себе таким, який є.